Вам треба більше дивитися іноземних вистав, що вони знаходяться десь на різних полюсах театральної планети. Процес в Україні, який намагається не дратувати, купувати квиточки і пити коньяк у буфеті, аби глядач думав, аби глядачу було боляче в театрі. Заслужена артистка за 50 грає 20-річну. Все добре, добре. І от який шлях вибере український театр, я не знаю. Ольга Донік, театрознавиця, акторка. Відрізнити сучасну в лапках виставу від певної традиційної, знову ж таки, в лапках вистави, доволі просто і складно водночас. Українському театру конче потрібен обізнаний глядач, який розуміється хоча б трошечки на історії образотворчого мистецтва загалом і на історії театру також. І тому, якщо ви хочете розрізняти вистави, якщо ви хочете розуміти, що це вистава зроблена за сучасними канонами, так би мовити, а ця вистава за традиційними, які вже не є актуальними, то вам треба більше дивитися іноземних вистав. Вам треба проявляти цікавість до театрального процесу світового. Бо якщо ви будете дивитися лише українські вистави, ви ніяк не складете враження про те, що є сучасним, що є традиційним, що є живим, а що є мертвим. Якщо глядач хоче розбиратися у театрі він повинен вийти за рамки українського театру і відмовитися від порівнянь українського театру з європейським. Бо якщо ви подивитеся, наприклад, вистави театру Шайбуни, такого досить авангардного, крутого німецького театру, і, наприклад, будь-які вистави київських театрів, ви зрозумієте, що вони знаходяться десь на різних полюсах театральної планети, що є дивний, незрозумілий, досить провокаційний театральний процес Європи і є доволі зрозумілий, приємний для глядача, такий комедійний в більшості своєї процес в Україні, який намагається не дратувати. Наша головна, мені здається, в театральному процесі України головна мета митців і режисерів – не дратувати. Нехай сміється глядач, нехай йому буде добре, нехай він відпочиває у театрі, і все тоді буде добре. Тоді він буде приходити, купувати квиточки і пити коньяк у буфеті. А європейський театр не ставить собі за мету розважити. Це не головна мета європейського театру. В європейському театрі відбувається аналіз сучасних процесів у суспільстві. В європейському театрі проходить інтенсивна рефлексія болючих тем. Скільки, наприклад, у польському театрі було поставлено вистав на тему Другої світової війни і всіх її аспектів. Дуже болючих, дуже страшних, дуже кривавих вистав, які аналізували, що відбулося, як польська нація пройшла крізь Другу світову війну. Чи багато таких вистав ви бачили в Україні? Чи багато в Україні є вистав про Голодомор? Чи багато в Україні є вистав про війну, яка є на Донбасі? Їх немає. Чому? Тому що сучасний український театральний процес не зацікавлений у тому, аби глядач думав, аби глядачу було боляче в театрі, аби глядач щось розумів важливе про себе, дивлячись виставу. Головна мета більшості українських діячів в тому, аби розважити, аби сказати «все добре, добре, дивися нашу французьку комедію, де заслужена артистка за 50 грає 20-річну, все добре, добре, не треба, не треба, не про що думати». Ось в цьому велика різниця. Європейський і сучасний світовий театр не намагається захитати свого глядача, відволікти його від чогось. Він намагається говорити з ним на актуальні теми. Український театр цього не хоче, не може. Мені здається, ще й тому український театр не знаходиться в авангарді подій і, власне, не дає якоїсь там серйозної теми для роздумів глядачів своєму, тому що він не має адекватної театральної мови. Як театру українському розмовляти зі своїм глядачем? Так, як це роблять академічні театри і народні артисти, певно, це вже трохи застарілий формат. А до формату, з яким спілкуються сучасні театри, де ставляться, наприклад, сучасна драма українська, той же «Дикий театр» або «Запорізька нова драма», яка була дуже непересічною подією для Запоріжжя, це складно. І глядач буває не готовий сприймати таку інформацію. І тому тут є таке роздоріжжя. Або ми далі рухаємося от тією вмощеною дорогою, все зрозуміло. Там немає жодних ям, жодних перепонів і жодних темних плям. Там все зрозуміло. Комедія або якась інша зрозуміла драматургія, де не ставляться питання, де відповіді є одразу у постановці.
де все добре, все гучно, все яскраво і все зрозуміло. Або інший шлях. Тернистий, складний, де треба працювати, де працює і актор, і режисер, і так само працює глядач у залі. І от який шлях вибере український театр, я не знаю, але мені здається, що він поки рухається ось по тій вмощеній дорозі, а не йде шляхом експериментів, складних питань і чогось складного, але цікавого для себе. І ось тут, власне, треба саме залучати обізнаного глядача, який буде ставити питання акторам, режисерам і буде вимагати більш складного матеріалу для себе, а без отримання додаткової інформації про світовий театр загалом, складно, дуже складно спідставити якесь враження про український театр.